Окупанти підтягують резерви, аби продовжувати штурми на запорізькому напрямку. Зокрема, ті військові підрозділи РФ, які базувались в тилу на тимчасово окупованій території Запорізької області. Про це розповів Суспільному речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Бречук. Очевидно, виявлено, що ворог активізує певні штурмові дії, десь більш активно працює, в тому числі диверсійно-розвідувальними групами, намагаючись, зокрема, виявити, як він вважає, слабкі місця в нашій обороні, для того, щоб планувати і продовження якихось певних дій. Ворог намагається сьогодні вплинути якимось чином, там виявляти, наприклад, наші екіпажі, які працюють по безпілотникам, по дронам, намагаються в ці позиції знаходити, там бомбардувати їх, тому що наші дрони, зокрема, завдають їм дуже великої шкоди.